67 дітей врятовано, але ще 185 лишаються під ворожими обстрілами на Донеччині. Національна поліція розпочала четвертий етап обов'язкової евакуації в області. Правоохоронці спільно з рятувальниками ДСНС та місцевою владою переконують людей виїжджати. Докладніше в матеріалі Валерії Глущенко. У Донецькій області розпочався четвертий етап примусової евакуації у Торецькій, Мар'їнській і Очерецькій громадах. Ці території цілодобово обстрілюють росіяни. Правоохоронці вже врятували 67 дітей. І на цьому евакуація не зупиняється. Ми провели разом з патрульною поліцією та поліцією охорони евакуацію двох діточок і веземо в більш безпечне місце. Головна місія патрульної поліції – донести батькам, що евакуація має бути заради збереження життя дітей. Але попри постійні обстріли, виїжджати погоджуються не всі. Вони предоставляють безплатне жилье. Я потім з дітьми сюди не вернуся. Чому? Якщо розіб'ється, куди мені вертати? Ну, нормально. Утім, частина жителів все ж таки погоджується на вмовляння правоохоронців полишити небезпечну територію. Ну, ребенку вообще то учиться надо, я б не уїжджав. Зв'язі нет. Та дуже без сліду сидіть по 2-3 дня, по неділі. Воно ж прилітають, провода. Обов'язкову евакуацію оголосило керівництво Донецької області військової адміністрації за погодженням із Міністерством реінтеграції. Частину вивозять поліція, також є автобуси від ОВА. Правоохоронці наголошують, людей вивозять у броньованому транспорті і лише за згоди. Наше завдання – це вивезти з місць активних бойових дій, доставити до транзитного хабу. Умови відповідні і, в принципі, цю інформацію нам лише доведеться довести до людей, які залишаються, роз'яснити, що це не мігрування, що це не насильне виселення, що це наїжджа, це робиться задля їх блага, задля блага їхніх дітей. Людей евакуюють у місцеві шелтери, що у безпечних місцях Донеччини. Там є все необхідне для тимчасового перебування. Тепло, харчування, догляд, чергування поліцейських та рятувальники, працівники соцслужб і волонтери. За потреби людям надають медичну та психологічну допомогу, а головне – підшукують для них житло в безпечному місці. І навіть працевлаштовують, і все це безкоштовно. У нас 10 обстрілів було прильотів. У мене до сих пор ракета там не зірвана за городом. Ми, то як останній, 10-й раз, як прилетіло, чоловік сказав, так, наверно, давай хату другу шукати. Більшість людей вже перевезли в пункт допомоги, але ще лишається врятувати 185 дітей, в яких мрія одна на всіх. Що би ти хотів для себе? Щоб мир настав. Поліцейські не втомлюються вмовляти людей, зберегти життя і виїхати. Усі, хто не думає, просять звертатися на гарячі лінії екіпажів на напрямках. Номери ви бачите на екранах, також їх можна знайти на сайті поліції. Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».